Більше напрямків польотів, безпека і комфорт для пасажирів. Сьогодні представників турагентства нашого міста інформували про діяльність Криворізького аеропорту. Зокрема, про оновлення литовища, яке тривало протягом ковідних років, та найближчі кроки модернізації аеропорту. В рамках об'єднаної програми Павлова-Вілкова ми суттєво модернізували аеропорт. І наступного року також буде проведена дуже, дуже серйозна робота. Вже розпочалися регулярні рейси з нашого аеропорту. І зараз ми об'єднали більше 100 турагентів для того, щоб об'єднати наші зусилля і вже наприкінці цього року зробити прямі рейси з Кривого Рогу, зокрема в Єгипет. За это время были установлены ограждения по авиационной безопасности, которые сегодня там четвертое ограждение по аэропортам Украины. Мы поставили огни приближения, которые позволяют в сложных метеоусловиях эксплуатировать самолеты и обеспечить безопасность полетов. К этому времени еще оснастка произошла техники для обслуживания перрона, для обслуживания пасажиров. Місто підтримує міжнародний аеропорт, який є комунальним підприємством. Наступного року його модернізація триватиме. Аеропорт получит совершенно новые качества, как и взлетно-посадочной полосы, так и светосигнального оборудования. Будут поменены все инженерные сети. Это подстанция, это кабеля, это новые очистные сооружения, это там сброс воды, это руховское оборудование, которое тоже там устарело, и метеооборудование. Все будет поменено. За даними мобільних операторів, близько 100 тисяч криворіжців щороку відпочивають за кордоном, проте більшість з них користуються послугами інших летовищ України. Тож учасники зустрічі говорили про те, як створити успішну історію польотів аеропорту Кривий Ріг. Туроператори анонсували для криворіжців новий прямий рейс з аеропорту до єгипетського курорту Марса-Алам вже цієї зими. Это очень новое, интересное направление, отличающееся высоким сервисом, прекрасным номерным фондом, нетронутыми кораллами и нетронутым подводным миром. Я очень приятно удивлена новыми решениями, более комфортным залом вылета, прилета, ну и тем, что мы в перспективе будем продавать и запускать вместе с туроператором Travel Professional Group новый рейс Марса-Алам. Нині обговорюється і можливість здійснення чартерних рейсів до Мексики і Домінікани з Криворізького аеропорту. Тетяна Васильєва, Олег Ендриксон, Валерія Косигіна. Цей день.